Спеціалізований навчально-виховний комплекс номер 7 має всі умови для дітлахів із порушенням мовлення. Є одна проблема – майже зруйнований паркан. Як вирішити це питання і як виглядає заклад зараз, дізнавалась Юлія Котулевська. Гірка, так? Це цілих дві гірки, тому що я теж роблю гірочку. Граючи, вони вчаться правильно розмовляти. Це одна з двох дошкільних груп спеціального навчально-виховного комплексу номер 7. Цей заклад для дітей із порушенням мовлення, тож вони потребують особливих умов як для навчання, так і для виховання. Ялиночки ми фарбуємо зеленою крейдою. А це першокласники. Вони навчаються за новою програмою, прийнятою Міністерством освіти «Нова українська школа». З цього року тут запрацював цілий клас. Всі ці діти з тяжкими порушеннями мовлення. Педагоги нашого закладу – всі фахівці, вони і логопеди, і дефектологи, тому вони допомагають дітям розмовляти. Викладачі роблять все, щоб діти перебували у комфорті та затишку. Тут світлі та теплі класи, а також багато іграшок та необхідне обладнання. Але є одна проблема, розповідає директор. У нас є проблема – це паркан, бо він застарий, і він цегляний, осипається. Це проблема, тому що ми кордонимо з приватним сектором. Ми намагаємося його підтримувати, але це ненадовго, скажімо так. Він руйнується з року в рік, і хотілося б, звичайно, якоїсь допомоги. Усунути цю проблему пообіцяв заступник голови Харківської обласної ради Володимир Скоробагач. Він навідався до навчального комплексу, аби на власні очі подивитися на умови перебування та навчання дітлахів. Ми приймемо директора заявку, і вже на наступний рік депутати розглянуть цей питання, і ми виділимо гроші з обласного бюджету для того, щоб відремонтувати цей забор і вирішити всі проблеми, які є в цьому учебному закладі. Нині у закладі навчається понад 250 дітей. Тут вони знаходяться цілодобово з понеділка по п'ятницю. Юлія Котелевська, Вечірні новини.